Тут все, як у справжньому кіно. Кастинги, проби, знімальні майданчики. Серед 500 бажаючих лишень 70 дітей отримали ролі у новому короткометражному кінопроєкті «Варєнє». Новоспеченим акторам тут від 5 років, але ролі вони виконували зовсім не дитячі. Мама, пір'я, це не к добру. Слушайте, виключіть софіти, бо мені достатньо моєго сіяння. Я выступала, я играла роль Дездемоны. Я настоящий мужчина. Я для девочки выиграла миску. Декому з дітлахів випала нагода знятися одразу в декількох серіях. Та ролі не завжди даються легко, розповідають актори. Тут треба і слова вивчити, і в образ свого героя вжитися. Мені подобаються всі абсолютно ролі, а я іноді слова підзабував. Я сразу представила перед собой, вот, что я вот настоящая рокерша, вжилась в эту жизнь, в ее характер, настроение. И мне кажется, получилось. Марина у своей серии теж грала рокершу. Говорит, что в житті це амплуа їй зовсім не притаманне. Але справлятися з завданням – це і є робота. Робота насамперед над собою. Я такая вся, как рокерша, пришла на кастинг на роль Дездемони, но меня не взяли. Скорее всего, манеры было сложно. Показати всі ці дитячі таланти вдалося завдяки проекту «Варєнє». Дорослі взялися за непростий задум, аби створювати справжнє дитяче кіно і заохотити юних глядачів до перегляду таких фільмів. Адже в Україні бракує дитячого кіномистецтва. Сюжети для міні-фільмів першого сезону були вже написані. Залишалося тільки дітей під них знайти, розповідають організатори. А ось із другим сезоном вийшло навпаки. Вже таланти дітей наштовхували на написання сценаріїв. Хтось танцює, хтось поє. От можна написати сценарій так, щоб і показати талант дитину. Талантів дуже багато, і було б добре, щоб вони розкривалися таким образом. Тому сценарій пишеться індивідуально під дітей. Не виключено, що майбутні серії будуть надоригінальні, адже малеча вже придумала собі майбутні ролі. Водителем корабля. І ще рель хочу. Поваром молекулярної кухні. Я хотіла б зіграти роль там, де я сиджу з яким-то звірем. Долучають до зйомок і батьків. А незабаром розпочнеться кастинг до третього сезону кінопроєкту. У ньому на акторів та телеглядачів чекають зіркові гості. Коли у нас будуть кінопроби, в качестві експертів будуть зв'язні лічності з сфери кіно. І в тому числі ми будемо привлекати професіональних актерів, які часто мелькають на ТВ, в тому числі в театрі, к зйомкам нашого кінопроєкту. Зараз цей проєкт стартуватиме у Харкові, а надалі в планах організаторів вийти на національний рівень як виключно новий український продукт. Тетяна Ткач, Віталій Осьмачко, Вісті.